Вітаю вас, брати і сестри! Минув перший тиждень Великого посту, на календарі – неділя торжества православ'я. Про історію цього свята поговоримо з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. Вітаю вас, Володико! Добрий вечір! Історія цього свята починається з 9 століття. Тоді церква перемогла єресь іконоборства – і це відзначила. Чому церква поставила поряд з цією єресію всі інші і святкує загальну перемогу над ними? Історично день торжества православ'я пов'язаний з 843 роком. Саме в цьому році закінчилась іконоборча епоха. І в честь перемоги над іконоборцями імператриця Феодора дала указівку провести великий хресний хід по всьому Константинополю. І вже потім патріарх Мефодій благословив кожного року після закінчення першого тижня Великого посту святкувати День перемоги над іконоборцями. Але ми знаємо, що так буває в церковній історії, коли якась подія поступово набуває більш глобального характеру, з'являються якісь особливі інші відтінки, які також пов'язані з церковним життям. І поступово День Торжества Православ'я ми святкуємо не просто як перемогу над іконоборцями, а перемогу над усіма єресями, які існували в історії нашої церкви. Хоча ми розуміємо, що це не остаточна перемога над всіма єресями, але коли ми святкуємо День Торжества Православ'я, ми говоримо про те, що кожен християнин має завдання зберігати свою віру. І тому це особливий день, коли за богослужінням звершується особливий молебень, де прочитуються синодики, тобто перечні тих святих отців, які захищали православну віру. І їм провозглашається вічна пам'ять. І в той же час згадуються і ті єресіархи, які своїм життям і своєю проповіддю хотіли знищити істинну віру. І це такий особливий характер після першої неділі Великого посту і придає особливе значення Дню Торжества Православ'я. Але ще раз підкреслимо, що це не просто такий підсумок церковної історії. Церковна історія продовжується, але ми говоримо, що кожен із нас є наслідником великого церковного вчення православ'я. Ми маємо зберігати вчення святих отців, апостолів, все те, що прийшло до нас. І ми маємо і самі зберегти, збагатити і передати наступним поколінням. Я знаю людей, яких сама назва свята Торжества Православ'я просто дратує. Всі відчувають, що православні в цей день ніби кажуть всьому світу, що саме їхній шлях правильний, всі інші помилкові. Чи можна так говорити? Адже це ж нетолерантно. Ну, якщо базуватися на саме таких критеріях, то можна говорити, що взагалі все Святе Письмо є нетолерантним. Тому що Святе Письмо якраз нам і говорить про те, що ми маємо йти істинною дорогою до істинного єдиного Бога. А, наприклад, всі пророчі книги Старого Завіту – це такий емоційний заклик для того, щоб бути вірним єдиному істинному Богу. І тому Господь, дійсно, Він не заставляє йти якоюсь одною дорогою, але церква має говорити про те, що є істина, а що є неправда. І щоб люди знали дорогу. Так, Господь дає нам таку свободу обрати, але від цієї свободи залежить наша відповідальність. В той же час кожна людина має знати, де є істина. І тому День Торжества Православ'я – це то свято, коли ми ще раз свідчимо про істину і даємо цьому світу побачити і усвідомити, що є вічне життя і як треба жити, як треба вірити, на чому треба базувати своє життя для того, щоб отримати життя вічне. Коли намагаєшся розібратися в причинах виникнення деяких єресей, то розумієш, що мова йде іноді про відтінки неправильного перекладу, якісь префікси, суфікси, навіть неповні слова.
Скажіть, чи треба сучасним людям розумітися на причинах виникнення подібних єресей? Насправді, богословські дискусії, які мали місце в перші століття церковної історії, це не суперечки про слова. Це насамперед усвідомлення того, що є Бог, і як ми маємо жити, щоб жити вічно. І тому питання не в префіксах, суфіксах, чи навіть цілих виразах, фразах. Від того, як ми віримо, як ми усвідомлюємо, що є Бог, і як ми сприймаємо Ісуса Христа, істинного Бога і істинну людину, ми і вибудовуємо своє земне життя. І тут питання навіть не в мові, і в питання навіть не в сьогоденні, чи в минулому, чи в майбутньому. Церковні дискусії, богословські дискусії – це питання вічності, тієї вічності, яку ми отримуємо нашою вірою. І тому святі отці, вони в цих дискусіях сформулювали словесні ті формули, які відкривають Божественне Откровення. І ці формули, які викристалізувалися от в цих догматичних богословських спорах, і є тими істинами догматичними, якими буде жити людство до кінця існування цього світу. У чинопослідуванні свята торжества православ'я є момент, коли проголошується анафема всім єретикам. При цьому духовенство часто підкреслює, що анафема – це не прокляття. Тоді що таке анафема і навіщо вона потрібна? Слово анафема буквально означає відлучення. Тобто це відлучення від церковного спілкування. Життя церковної людини базується на нормах церковного права. Церковне право регламентує норми нашого життя. Причому це не просто позитивні норми, там є і церковні покарання тим, хто порушує норми церковного життя. Найвищим покаранням є відлучення. Причому, якщо ми говоримо про відлучення, то церковне право говорить про два види відлучення. Мале відлучення, тобто це відлучення від причастя на якийсь період християнина, який порушив норми церковного життя. І ця людина не може причащатися в цього періоду, але вона може приходити на церковне богослужіння, має право церковного спілкування. Що стосується великого відлучення, що ми називаємо анафемою, то анафема передбачає, що людина, на яку накладується ця найвища міра покарання, відлучається від церковного спілкування. За що накладується ця найвища міра церковного покарання? За те, що людина живе, свідомо живе в гріховному стані, не бачить необхідності в покаянні і ще проповідує іншим свій образ і думок, і свій образ життя. Якщо ми подивимося в церковну історію, то ми побачимо, що анафему найчастіше накладували за проповідь єретичних вчень та свідому боротьбу з церквою. Наприклад, всі Вселенські собори якраз і накладували анафеми на таких єресіархів, як Арій, Несторій, Євтіхій. Велике відлучення може також накладатися на тих, хто вчинив церковний розкол та вів гріховні дії проти самої церкви. Наприклад, на початку ХХ століття анафему було накладено на письменника Льва Толстого, який відкрито вів боротьбу з церквою, і вважаючи те, що він був досить авторитетним таким письменником свого часу і впливав на багатьох людей, церква наклала на нього анафему. Але тут треба розуміти про інше. Анафема – це не є прокляттям. Взагалі, церковні канони нічого не говорять про церковне прокляття. Там немає такого взагалі терміну. Анафема – це констатація факту, що людина живе поза церквою. Для неї голос церкви не є авторитетним. І вона проповідує і живе за своїм баченням. Частіше всього це такі горделиві
свої роздуми, своє життя, і воно йде всупереч життю церковних канонів і тому досвіду церковного життя, який є фундаментом для будь-яких поколінь церковної історії. Анафему можна відкликати, чи це безповоротне явище? Людське життя, воно складне, і ми говорили про те, що анафему накладають за те, коли є вже такий стійкий напрямок, чи своїх уявлень і про віру, і про церкву, і дії вже такі свідомі. Але в житті може так статися, що людина переоцінює ті свої роздуми, і своє вчення, і свою поведінку, і вона може покаятися. Якщо людина зрозуміла свої гріховні дії і, можливо, свої єретичні якісь наміри і вчення, і попросила прощення у церкві, то так анафема дійсно знімається з такої людини. Ви сказали, що анафема – це не прокляття. Тоді чи існує прокляття як окреме метафізичне явище? І що робити, коли одна людина проклинає іншу? У церковному житті ми дуже часто зустрічаємося з таким явищем, як благословення. І найчастіше, коли ми чуємо це слово, ми маємо на уяві благословення священника. Тобто це особливий акт, коли священник благословляє і молитовно підтримує людину в її благих таких намірах. Але благословення має більш широке таке значення. Благословення взагалі це побажання добра іншій людині. І ми з свого досвіду знаємо, що будь-яке наше добре слово, наша підтримка, наше благе слово, воно може зіграти дуже позитивну роль в житті іншої людини, яка цього потребує. І тому цей благий намір, побажання добра будь-якій людині – це і є благословення. В той же час, як протилежність благословення, є прокляття. Тобто, коли людина благословляє, вона дає якби від себе побажання добра. А коли людина проклинає, вона навпаки, вона хоче, щоб іншій людині було зле, щоб були різні, можливо, болячки, якісь напасті, якісь складнощі в житті. І це отаке недобре, зле побажання іншій людині. Але ми маємо мати на увазі, що прокляття, як намір людський, побажання іншої зла, входить в пряме протиріччя з християнською любов'ю. Господь наш Ісус Христос вчив про те, що ми маємо людям бажати тільки добра. В посланні до Ефесян є такі чудові слова святого апостола Павла. «Ніяке гниле слово хай не виходить з уст ваших, а тільки добре слово для навчання в вірі, щоб воно давало благодать тим, що слухають». Тобто, наше побажання має тільки напрямок таки до добра. Причому Господь наш, Ісус Христос, говорить, що ми маємо благословляти навіть тих, хто бажає нам зла і навіть нашої смерті. Опять же, апостол Павел в посланні до Римлян пише: «Благословляйте ваших гонителів, благословляйте, а не проклинайте». Тобто навіть тим людям, хто вважає нас своїм ворогом і бажає нам смерті, ми не маємо права проклинати, а тільки благословляти, тому що ми живемо християнською любов'ю навіть до тих, хто вважає нас своїм ворогом. І тому християнське життя при всіх своїх складнощах не має приводити людину до такої озлобленості. Ми не маємо йти в угоду тим людям і тим нечистим силам, які ведуть нас до вічної погибелі. А людина виховується тільки добром і тільки любов'ю. Прокляття може прозвучати з людських уст як свідомий напрямок нашого побажання. Може бути емоційним якимось таким всплеском, але ми маємо розуміти, що ми цього не маємо допускати. Якщо, не дай Бог, щось таке сталося, то маємо одразу в цьому каятися. Що стосується уяви про те, що прокляття можна зіпсувати життя іншій людині, то тут треба сказати однозначно, що це ще є реліктом
нашої язичницької історії. На жаль, от така уява про те, що можна наслати на людину прокляття, а це ще йде із язичницьких таких часів. Хоча воно досить таке живуче, і ми знаємо, що навіть сьогодні деякі шарлатани використовують таке мирновірство наших простих людей і пропонують свої можливості, як вони кажуть, для того, щоб зняти прокляття конкретної людини, родові прокляття, прокляття цілих поколінь. Але це не має нічого загального з нашим християнським світоглядом. Ми маємо розуміти, що в це не треба просто вірити, тому що це, по-перше, свідчить про те, що ми не віримо в Бога, в нас вона віра ця дуже слабка, а з іншої сторони ми даємо можливість просто наживатися тим людям, які пропонують свої, якби, можливості, хоча цих можливостей частіше всього ніяких немає. І тому ми маємо себе зберігати і не маємо ніяким чином не попадати на ці крючки тих шарлатанів, які пропонують себе як великих цілителів і тих, хто може зробити для життя людського щось дуже велике. Сьогодні не можна сказати, що норми християнської моралі домінують у нашому житті. В побуті, в родині, в політиці, в мистецтві і навіть у житті церковних парафій. Чи не зарано церква торжествує і святкує свою перемогу? Чи існує взагалі сенс у словосполученні «торжество православ'я»? Свято Торжество Православ'я ми відмічаємо після першого тижня Великого посту. І це не випадково. Ми цим ще раз говоримо про те, що духовної досконалості, а в результаті і вічного спасіння, ми можемо досягнути тільки тоді, коли своє життя ми будуємо на твердій основі. Такою твердою основою, таким фундаментом і є правильна православна віра. Тобто запорукою нашого вічного спасіння і наших подвигів є, по-перше, наша православна віра. І ми якраз про це і декларуємо. Святкуючи День Торжества Православ'я, ми говоримо, що наше життя будується на істинах православної віри, які вистраждані нашими святими отцями. А що стосується того, що, як ви сказали, світ так ще не навчився жити християнськими ідеалами, і перемоги православної віри ми так і не бачимо в усьому світі, тут, на жаль, можна констатувати тільки те, що нічого нового, на жаль, в цьому світі немає. Ще на зорі християнської ери святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов сказав, що весь світ лежить в злі. Тобто в гріха, на жаль, є всі перспективи перемогти. Але від усвідомлення цього, що гріх може перемогти, християнин не впадає в песимізм, тому що наші надії не на наші сили, а на самого Бога, на Бога, який може все подолати. І долає він тільки тоді, коли ми бачимо і усвідомлюємо свої слабощі, свій гріх, і боремося з ним. І саме в боротьбі з гріхом на основі нашої православної віри Господь дає перемогу. Причому перемогу не абстрактну, а перемогу для кожної людини. Перемогу над своїми пороками, над своїми гріхами. І це і є торжеством православної віри в конкретній особистості, яка є вінцем творіння, і заради якої Бог стає людиною і бореться за її вічне життя. І тому, коли ми святкуємо торжество православ'я, ми святкуємо торжество православ'я, православної віри, православних наших поглядів, православного життя кожної людини, хто вірить і хто хоче спасіння. Дякую, Владико, за ваш оптимізм і за цікаву розмову. На все добре, нехай Господь всіх нас благословить. Шановні друзі, ми спілкувалися з керуючим справами Української Православної Церкви митрополитом Бориспільським і Броварським Антонієм. До зустрічі рівно за тиждень.